Якби у мене зараз в машині був лом. Прибрати цей непотріб. Куди він думає витратити? Жодної копійки з міського бюджету. 323 тисячі гривень. Хто тут гідний син вітчизни? Доброго дня. Я Вадим Мурований, і це новий проєкт телеканалу «Вітер». То життя. Так кажуть мої друзі гуцули у будь-якій ситуації, з будь-якого приводу. Наприклад, коли щось сталося, і ти вже нічого з цим не поробиш. Коли ти щось зробив, а воно вийшло зовсім не так, як треба. Коли щось треба, дуже треба зробити, а тобі не хочеться. Все, що відбувається з нами на цій планеті, або тут і зараз, або тисячу років тому відбувалося, можна резюмувати цією фразою. Французи кажуть «c'est la vie», відсьорбують бургундського і одразу починають «cherche la femme», а ми не відволікаємось. Про що буде програма? Ну, перш за все, звісно, про Кіровоградську область, про Кропивницький. Тут ми живемо, це інформаційне поле ми знаємо краще. Тут відбувається те, що ми можемо відслідковувати за багато років. І є про що поговорити. Ну, і, звичайно ж, в нашому житті, в всеукраїнському і у світовому масштабі іноді відбуваються такі речі, що у Фейсбук страшно заглянути. Візьмемо хоча б недавню історію з нашим суперпрофесійним журі на Євробаченні. Тільки ледачий не пнув їх за оті 0 балів для Польщі. Наприклад, мій дуже давній друг, який живе в невеличкому селі, займається фермерством, це дуже давній друг ще з інституту, особисто перепросив у кожного поля. Я подивився спеціально, у нього друзів всього там трошки більше 30, жодного поляка там серед них немає. Але він вирішив, що так треба. По-друге, він, як це правильно сказати, піддав анафемі, музичній професійній анафемі кожного окремо члена нашого українського журі, незважаючи на те, що від музики він дуже далекий. Пам'ятаєте, як Пугачова співав? «Ми так далекі, когда і нет». Його навіть не взяли співати в хорову капелу, тому що у нього абсолютно відсутній музичний слух. Але все ж таки от він так зробив. Я до того, що ми живемо у світі, в якому мільйони зараз небайдужих людей, всі вони в соцмережах, їм до всього є справа. От, наприклад, взяти хоча б зараз всім, напевне, всьому світу, всій Україні точно, знайомого і дуже відомого зараз Поворознюка із Петрова. Він не просто звертається до президента на «ти», не просто називає його Вовою, а просто прям нарізає задач. Так і каже «п***ш їх». І прям і ніхто і слова кривого йому не сказав. Навпаки, всі аплодують, випускають мерч з його фразами, два музичних кліпи, ціле велике інтерв'ю у ефірі національного телемарафону. До речі, є ще до війни знятий про нього фільм. Повнометражне ігрове кіно. Київські, деякі мої знайомі там приймали участь в створенні цього дива. І треба знати, коли ж ми зможемо подивитися його в IMAX. Залишилося, напевне, тільки дочекатися книжки від пана Поворознюка, в якій, напевне, ми зрозуміємо, як правильно, патріотично виховувати молоді покоління на такому прикладі, бо вона, напевне, буде автобіографічна. І от там, можливо, я знаю те, що мене, наприклад, цікавить, чому президент Вова має саме їбати? От не як написано у мене на майці, отут смалити, не кришити, не п***чити, не п***та, саме їбати. От мені, наприклад, дуже цікаво. По-різному можна ставитись до всього цього. Дуже багато людей хочуть увійти в історію. Декому це вдається, декому вдається створити собі такий пам'ятник нерукотворний поки що. Може колись справжній буде монумент бронзовий, наприклад. Ну, то життя. От про пам'ятники і поговоримо сьогодні. Про назви, символи і, власне, пам'ятники, і про величезні монументи, про якісь невеличкі меморіальні таблички. Зараз якраз цим займається четверта хвиля декомунізації, яка, я дуже маю надію, стане останньою, остаточною такою. Це я для себе пригадую такі чотири хвилі. Хтось каже, що зараз друга, і я пам'ятаю, як перша хвиля починалася після незалежності України в 91-му році. Із найяскравіших моментів пам'ятаю повернення назв містам, ну, наприклад, той же Луганськ. Раніше був Ворошиловградом, а наш героїчний зараз Маріуполь, який знає зараз весь світ, тоді називався Жданов. Я от в Жданові був, а в Маріуполь так досі не потрапив. Надію, що після того, як відбудуємо. Друга починалася, і вона була така абсолютно спокійна, почалася після Помаранчевої революції. Я пам'ятаю, тоді з 4-го року жив в Києві,
і жив на вулиці Чорновола, яку недавно переназвали. Але для того, щоб до тебе приїхало таксі, бо GPS-ів тоді не було, треба було таксисту сказати стару назву – Касіора. Вулиця Касіора. Це були такі герої радянські, від яких тоді теж пачками відхрещувалися, прибрали їх, але, як бачимо, прибрали не всіх і досі. Така жорстка і найсерйозніша була, звичайно, хвиля декомунізації після Революції Гідності. От тоді зносилися пам'ятники, дуже багато всього цього робилось несанкціоновано, спонтанно. От зараз четверта. Четверта, і я вважаю більш ніж впевнений, що зараз не закінчиться тільки совковими якимись пам'ятниками і совковим оцим насліддям під нормальну гарячу руку потрапляє все, що стосується Росії. Ну, наприклад, у нас в області от днями перейменували в Олександрії школу імені Максима Горького. В Харкові теж днями знесли пам'ятник князю Олександру Невському. А, саме цікаве, відомий в Кропивницькому активіст, колишній викладач педуніверситету, запропонував знести пам'ятник Пушкіну, прибрати, і замість нього поставити Байрона. Дуже цікава думка. Думаю, що так врешті-решт станеться. Не знаю, чи Байрон, але те, що Пушкіна знесуть, я майже впевнений. Тільки цікаво, от механізм мені дуже цікавий. Як це буде відбуватися? Хто це вирішить? Ось хто може взяти на себе цю там відповідальність, наприклад, десь поставити підпис або просто підняти руку. Ну, хто це буде? Це буде колектив педуніверситету. Цікаво, з студентами чи без студентів? Може, це має вирішувати вся громада міста? Ну, якщо цивілізована буде, так? Може, буде якась створена комісія? Може, вона це зробить? А може просто, як і після Революції Гідності, просто активні громадяни, небайдужі, візьмуть щось важке в руки, пригонять там якийсь самосвал і просто його знесуть. Дуже цікаво буде подивитися. І от про це я сьогодні, власне, хотів поговорити. Ще й з приводу того, що, напевне, тиждень тому мій старовинний друг Андрій Богданович ні з того, ні з сього накинувся і буквально пішов воювати з пам'ятником чекістам. Слава Богу, поки що тільки в Фейсбуці, але все ж таки. У нього там в коментах така дискусія дуже бойова відбувається. І от подивившись на все це і здивувавшись цьому, я вирішив зустрітися зі старим другом. От ти в курсі, що нам ніхто не повірить, що ми з тобою не домовлялися, не одягалися спеціально в однакові футболки? Ну, я сподіваюся, що повірять. Андрій Богданович, спокійно-спокійно, і тут бабах, він побачив пам'ятник, як написано, солдатам правопорядку. І вирішив, що чи то йому тут не місце, чи то у нас недопрацьовують міська влада і комунальники недопрацьовують. Да? Хто винен? Чи у нас мало активістів, які можуть щось зробити з цим пам'ятником? Диви, що мені не сподобалося. Перше, це російський наратив абсолютно в цьому пам'ятнику. Рашисти почали ставити старі радянські пам'ятники в себе на окупованих територіях. Це перше. Я б зрозумів, що такий же пам'ятник їм же навіть ставити не потрібно. Це російський рашистський пам'ятник. Чому? Пояснюю. Тому що ми що бачимо на цьому пам'ятнику? Червоноармійця і НКВСника. Підпис на цьому пам'ятнику – гідним синам вітчизни. Хто тут гідний син вітчизни? Червоноармієць, який вбивав українців, чи НКВСник, який катував, грабував, насилував, гвалтував і тому інше? Ні. Солдатам правопорядку. Де тут солдати правопорядку? Червоноармієць чи НКВСник? Тут зовсім когнітивний дисонанс, як кажуть. Хочу сказати, що якби у мене зараз в машині був лом, я тобі його дав. Слухай, ні, я б не ламав би, ні. Не до такого. Ні, це або організовано повинно бути знесення, або комунальники самі повинні це перенести. Тому я за те, щоб це було законно, щоб не було такого, щоб знесли і все тому інше. Мені дуже подобається, як зробили в Запоріжжі з пам'ятником Леніна. Вони готувалися до цього два тижні, за тиждень до знесення попередили всіх, хто хоче попрощатися з Леніним, чи покласти квіти тому, кому це важливо. Будь ласка, у вас є тиждень. Тиждень пройшов, вони приїхали, екраном зняли, все культурно і нормально. Ми разом працювали на обласному телебаченні, коли рушили пам'ятник Кірову,
так? Знімали просто ломами, відбивали просто кілька барельєфів було там на будинку обласної ради. Я просто бачив це своїми очима. І ще в того ж Леніна, і в країні у той час дуже багато було порушено пам'ятників різноманітних. Мені їх зовсім не жалко, але вони були порушені без всіляких дозволів, документів, попереджень і так далі, і так далі. Тому що в той час, коли рушили пам'ятник Кірову на площі, він ще був пам'ятником культури, він в якихось там в ЮНЕСКО десь там занесений, в якісь там списки, анали, якийсь він там особливий і дуже цінний. І от навіть це тоді нікого не зупинило. А сьогодні оцей момент, що мало би виправдати? Ну, є люди, я впевнений, от ти не хочеш взятися за лома і сам це зробити. Але є люди, я впевнений, які могли би це зробити. Щоб їх, чи зараз не такий час? Це дуже сложне питання щодо на часі чи не на часі. Тому що, коли я опублікував цей пост, почалися коментарі, по-перше, що це не пам'ятник НКВСникам, це пам'ятник міліціонерам. Але де тут міліція, я знову ж таки не розумію. А потім пише, що це зараз не на часі. І в мене питання до них, а коли на часі? У нас був мирний час. З 91-го року у нас було не на часі, у нас військові дії, у нас теж не на часі. Коли цей час приходить? Чи це просто відмазка для того, щоб не порушувати це, щоб ми боїмося просто знести чи переставити кудись цей пам'ятник в музей, я не знаю. Те ж саме було, ти згадував про пам'ятник Кірову. Я ж пам'ятаю, барельєфи коли збили, то вони, як мені пояснили, офіційно перенесли в музей для того, щоб їх там виставити. Я не проти, що це, чому це музей радянського часу в Україні. Будь ласка, туди. Отут поряд все. Це колись називалися чи один оцей, чи більше, вони називалися міліцейські будинки, правильно? І тому стоїть тут цей пам'ятник. І от скажи мені, він буде порушений. Отут багато проживає, я і впевнений, і знаю, що багато ветеранів Міністерства внутрішніх справ, які почнуть качати іншу річ, чим воно вам заважало, хто такий оцей, вони не будуть розбиратися, але вони жили з цим пам'ятником постійно. Оці люди і їх думка, вона має бути почута, чи ми не будемо питати? От зараз на часі так і поїхали. Думку взагалі всіх кропивничан треба почути. Я не думаю, що всі кропивничани навіть здогадувались, хто це, що це, кому тут пам'ятник і тому інше. Спочатку він називався прямо. Це на честь чекістів. Ну, пам'ятник чекістам. Чекістам. Причому тут міліція, це питання дуже цікаве. Тим більше, що цей пам'ятник повна практично копія київського, якого знесли в 2016 року. Я теж сумніваюся, що в цих будинках залишилося багато вже тих людей, які там працювали в міліції. Вони є, але тут вже небагато. Я би спитав думку кропивничан, а взагалі виконував закон про декомунізацію. Я думаю, що це підпадає під закон про декомунізацію і його знесення або переставлення куди завгодно. Чесно кажучи, судячи з того посту в Фейсбуці, з тих коментарів, про які я вам розказував, я думав, що Андрій буде більш такий емоційний, серйозний, такий войовничий. Ну, бачите, у нас завжди так. Трошечки часу пройшло, і ти вже підзабув, щось вляглося, щось заспокоїлося. Думаю, що якби у багатьох таких войовничих людей був час подумати, вдихнути-видихнути, порахувати там до скільки кому потрібно. Можливо, багато речей в нашому житті відбувалося по-іншому. Наша журналістка Аня Гончаренко зустрілася з Дмитром Завражним, якого ми часто бачили в новинах, у зв'язку якраз з декомунізацією, з цими різними пам'ятками, які він з колегами, так би мовити, приводили до ладу, декомунізували. Брали на себе таку відповідальність і таку ініціативу. І робили це буквально не словом, а ділом. І на його рахунку вже не один такий пам'ятник. Тут фреска була, там на ній зображені військові, матроси були зображені. І це один з елементів монументальної пропаганди, такі як і пам'ятники, так і фрески, так і малюнки, так і зірки, серпи з молотами. Подивіться, що роблять росіяни, коли захоплюють території наші. Вони в окупованих містах одразу ставлять ленінів назад. Тобто це дуже дієва пропаганда, вже перевірена десятиліттями. І я вважаю, що спочатку треба
з наших вулиць прибрати цей непотріб радянський, а потім цей радянський непотріб поступово із мізків людей теж піде. Ще є у нас табличка пам'ятна комуністичному діячу Василини, знаходиться в центрі на будівлі медуніверситету. І що найіронічніше, що ця будівля підпорядкована Міністерству внутрішніх справ. І ще є табличка в Олександрівці на мосту, теж дуже цікава, там присвячена Володимиру Леніну. Ці таблички там теж треба демонтувати вже дуже давно, але так як міст – це є критична інфраструктура, то ми не будемо там займатися самоуправством, а також звернемося до місцевої влади. Я думаю, вони вирішать це питання. Дуже багато навіть вже вулиць, котрі перейменовані. Озирніться, подивіться, таблички не змінені, назв вулиць. І я от до людей хочу звернутись, якщо ви можете у себе на будинку таку табличку замінити, замініть, будь ласка. Можливо, поряд є літні люди, живуть з вами, котрі фізично не можуть це зробити, або у них там нема коштів. Виготовити табличку – це не такі великі гроші. Будь ласка, рекламна агенція будь-яка протягом дня вам зробить табличку гарну, тим паче, що зараз бізнес треба підіймати, давати роботу. Намагаємося, звісно, співпрацювати, взаємодіяти з органами місцевої влади, попереджаємо правоохоронні органи. Якщо таке буває, немає реакції, тоді в дію вступає громадянське суспільство. Демонтуємо самі, але дуже охайно, без жодного ушкодження. І потім, якщо якусь історичну цінність представляє демонтований елемент, ми його передаємо в обласний краєзнавчий музей під розпис, під акт. Здається мені, що владі можна було б зараз знайти трохи часу для того, щоб приділити увагу цьому питанню серйозному. Постаратись врегулювати це питання пам'ятників, з якими прощатися, які можна залишити, які підходять, які не підходять. У нас завжди рано-рано, а потім вже буде пізно, як кинемося. Бо, наприклад, пам'ятники воїнам-визволителям є майже в кожному селі. Бо це односельці, це свої, їм досі нащадки носять квіт туди. Але там є всюди і радянська, в тому числі, символіка. Тобто, що можна лишати, що не можна лишати. Це якось, треба серйозно до цього підійти і вирішити це на більш серйозному рівні. Звичайно, що дуже багато людей кажуть, що це не на часі, але я зателефонував своєму давньому знайомому, якого я знаю, як людину, яка давно займається цією проблемою, це Сергій Запорожан. Він цим займався і як активіст, і як свого часу депутат-свободівець. І зараз він член табунімічної комісії. От ми поговорили, і з'ясувалося, що розказати все ж таки є про що. Відбулося у травні кілька засідань топонімічної комісії. Результат ви бачили на останній сесії міської ради, коли понад 20 топонімів було перейменовано. І зараз продовжуємо цю роботу. Переглядали перелік всіх вулиць міста, які є, а це більше 800 топонімів, то десь більше 100, можливо, біля 150 топонімів ще підлягають перейменуванню. В цілому місту це нічого не коштує, точно так, як і був процес комунізації. Тоді теж багато було розмов про те, що дуже величезні кошти будуть потрачені, але я вам скажу, що жодної копійки з міського бюджету так і не було витрачено на декомунізацію. Да, в цьому були і мінуси, тому що певні кошти закладалися протягом кількох послідуючих років на виготовлення адресних табличок. Але ви мало де побачите нові адресні таблички. 6 років вже пройшло, і тільки зараз ця робота більш-менш буде поставлена на такий організаційний вищий рівень. Чому? Тому що повноваження упорядкування адресного господарства передали зараз районним міськрадам. І буквально вівторок на останньому засіданні топонімічної комісії голова Подільської районної ради представив уже розроблені зразки
які будуть представлені на затвердження. Я хочу принагідно закликати всіх громадян не бути пасивним у цьому, тому що ми хочемо, щоб щось змінилося в нашому житті. Ідеологічні певні штампи відійшли, але витратити навіть там 50, 100 чи 150 гривень на свою табличку за 6 років багато хто і не сподобився в нашому місті. Юридичні особи, яким потрібно контактувати із своїми центральними органами, які знаходяться часто в Києві там і так далі, у них свої внутрі корпоративні умови, скажімо, цього діловодства і таке інше. Тому дехто, звичайно, переробляв. А ну вже нотаріуси там і інші ці структури, ну вони ж безкоштовно працювати не будуть. Це той ресурс, який необхідно нашій державі сплатити, позбавляючись від ідеологічного радянського минулого. Було створено робочу групу, якій доручено, я до неї, до речі, теж війшов, якій доручено розробити такий документ, відповідний, не дуже довгий, але з чітким порядком і критеріями вулиці, які потрібно перейменувати і на які потрібно перейменувати. Тобто два таких списка. Вони робочою групою дано завдання працювати їх протягом 10 днів. І десь в кінці травня відбудеться чергове засідання топонімічної комісії, де ми розглянемо і затвердимо список вулиць до перейменування. Це буде три блоки вулиць. Перший блок – це недокомунізовані ще топонімічні назви із 16-го року. Потім назви пов'язані з російськими географічними назвами, такі як Алтайська, там Волгоградська, Вологодська і так далі, ну, з російськими містами в першу чергу, і також там морями, деякими ріками і так далі. І третя, найбільш складна група, це пов'язана із історичними персоналіями, діячами культури, мистецтва, науки. Можливо, ми дочекаємося рекомендацій Інституту національної пам'яті, як це було у 2015-16 роках, коли був певний перелік діячів, які обов'язково треба перейменувати, декомунізувати. І друга частина цього списку – це буде на кого перейменувати ці вулиці. Ми оприлюднимо цей список вулиць до перейменування, і громадяни, які живуть на цих вулицях, можуть вносити свої пропозиції. По пам'ятниках і пам'ятних дошках трохи ускладнена процедура прийняття рішення порівняно із перейменуванням, скажімо, вулиці. Треба було пройти процедуру виведення із реєстру охоронних пам'яток. Цим займалося Міністерства культури України, треба було пакети документів туди слати, отримувати відповіді позитивні, потім місцеві органи влади, виконкоми, міська рада повинні приймати рішення про демонтаж, відповідно обрахувати кошторис, техніка там підготовлена мала бути для цього діла. Ну, так як вимагають нормативні документи, тому що влада не може взяти кирку і послати пару чоловік з молотком і розбивати пам'ятник. Треба, ну, відповідно все це зробити, зберегти відповідно до процедури. Долею пам'яток і меморіальних дошок займатиметься відділ по охороні пам'яток і культурної спадщини, який є у структурі управління архітектури міської ради. Якби в нашому ефірі зараз було ток-шоу, то, напевно, ми б не одну програму поприділили цій темі, звали би різних спеціалістів. А так як ток-шоу немає, то будемо розбиратися в інших форматах. У будь-якому випадку тему цю не закриваємо. Треба буде поговорити з Олександром Ратушником про Пушкіна і Байрона, запитати у міської влади, що робити з основним, ну, наприклад, з тим же великим меморіалом на Фортечних Валах. Що там можна чіпати, що не можна, щоб не образити нічиєї пам'яті. Особисто я ні до яких пам'ятників ніколи в житті ніяких квітів не носив. Ну, так вже вийшло. Пам'ятаю, стояв біля монументу слави з дерев'яним автоматом кілька разів на рік. Спочатку вартовим стояв, потім розводячим щось когось розводив, потім взагалі начальником караула. Це кілька разів на рік ми просто виривалися зі шкільної атмосфери в якусь іншу. Все серйозно, все по формі. Дівчатка теж в формі, з білими бантиками. Але мова не про це. На наступну програму розглядаємо кілька тем і чекаємо ваших пропозицій в коментарях. Обіцяю всіх зачитати. Мені цікаво і, можливо, дослідимо, куди в Кропивницькому помістяться всі ті вузи і коледжі, які планують до нас переїхати або вже переїхали. А можливо, нам варто запитати, наприклад, у колишнього голови обласної ради Олександра Чорноіванника, куди він думає витратити 323 тисячі гривень, які йому виплатили як компенсацію за відсутність роботи.
Просто цікаво, ми тут колективом позаздрили, просто аби кожному з нас, або хоча б комусь, хоч щось, хтось виплатив. Але, можливо, ми неправильно розуміємо, і Олександр Анатолійович взяв ці кошти, витратив на допомогу ЗСУ, може тепловізори придбав, може бронежилети, може ще додав своїх. Тому будемо розбиратися, а може і ви нам підкажете якусь цікаву тему, про яку ми навіть не знаємо. Буду дуже вдячний. Спеціальний YouTube-канал під цей проект ми робимо. Підписуйтесь на Вітер. Уважно ходимо і дивимося на округи, шукаємо інформаційні приводи. Бо то життя, воно цікаве, і ми самі собі автори і виконавці. Бувай!